Алло, привет, пять раз він вспомнив про Ніколая, що за херня, я думаю, надо готовиться. Да. Ні, ну давай, зрушу на связі, вещи собираем. Я думаю, до Западной там перегруппироваться і там вже будемо розбиратися по місту. Да. Нет, ни в коем случае, надо пересекти Южный Буг, это как минимум їх трошки притормозує. Перейдем Южный Буг, а там розберемося. Ну, два моста не проблема, пішком лучше. Да, добро на связи. Приблизно така розмова у мене сталася з моїм товаришем напередодні повномасштабного штурму з боку Російської Федерації на територію України. Мало хто вірив, мало хто готувався, але всі ті, хто розуміли, що ми сиділи на пороховій бочці мінімум з 2014 року, ті були готові every day, щодня. Отже, ти дивишся канал «Типічний Санич», мене звати Ігор. І сьогодні ми поговоримо про перші дні війни, повномасштабної війни, що відбувалось на території Миколаєва. В принципі, як і в більшості людей, той день почався з телефонного дзвінка. Зателефонувався той же мій товариш і каже: «Піздець, почалось». З того самого «піздець почалося» до моменту, коли потрібно залишити місто Миколаїв, ми розуміли, що є десь 3 години. З моїм товаришем ми поспілкувалися на тему, яке ж буде це повномасштабне вторгнення. На 99,9% ми були впевнені, що спочатку буде нанесений масований ракетний обстріл по території України, потім відбудеться авіанальот, і вже потім буде висадка десанту з моря, з неба, через кордон. Але, на наше щастя, Путін нас недооцінював. І це дуже, знаєте, якось навіть б'є по самооцінці. Тобто якесь карлікоподібне мовпенятко, яке сидить в Москві, подумало, що українська армія з 14-го року просто сиділа, курила бамбук і нічого не робила. Я у всіх своїх відео казав, що в нашій армії багато корупції, кумовства і тому подібного. Але також, хто улавлював суть, я казав, що є толкові фахівці, є толкові офіцери і є просто безбашені рядові, солдати, сержанти, які готові гризти ворога задля перемоги. Погоду всі цю суть упустили, і Путіну цю суть ніхто не донес. І що ми отримали на виході? А на виході ми отримали, що мавпочка дала команду вперед, але вперед не вийшло. На наше щастя, цією тупістю ми скористалися наші Збройні Сили України, і ворога було рішуче зупинено. Ну, по крайній мірі, так воно здалося. Що ж було насправді? Насправді, в перший день був хаосу. Всі кудись їхали, порушували всі правила дорожнього руху, порушували всі норми, які можна було тільки порушити. Мені навіть було би подивитися статистику, скільки сталося дорожньо-транспортних подій в перші дні війни. Чисто так, для інформації. Що було далі? А далі була інша ситуація. Але до цього ми дійдемо пізніше. Спочатку розглянемо з моєї точки зору, що відбувалося. Відбувалося наступне. Ракетні обстріли зупинилися, десанту на вулицях не було. На вулицях бігали наші військові, збиралися, отримували зброю, готувалися, хтось втікав, хтось виїжджав, хтось навпаки починав обороняти місто. В цей момент ти розумієш, що є час підготуватися. Тому більшість хлопців погнало до військкомату. В принципі, те ж саме зробив і я. Але я знаю, що багато з вас скажуть, нам сказали, почекайте. Військкомати були тупо не готові, центри комплектування були не готові, вони не розуміли, що робити. ОР-1, ОР-2, ОР-3, ОР-4, хто ви такі, що з вами діяти, куди відправляти, в шоці і розчаруванні, і, напевно, навіть в маленькій паніці були усі структури. Але десь там на горі якийсь хтось, нікому не відомий, сказав відставити паніку, всім повернутися і боронити Миколаїв. І цей момент служба бандуристів України, служба Service of Ukraine Police і служба, ще якась служба, десь далеко-далеко покидаючи Миколаївську область, отримала команду розвернутися, боронити місто. І в принципі всі ці служби назад повернулися, ну майже такі на другий день. Ну теж не настільки важливо, тому що ті миколаївці, в яких живе дух вільного українця,
сказав: «Нам не потрібна влада, ми можемо самоорганізуватися самі». І так і було зроблено. Коли стало відомо, що з Херсона вже йдуть танки на Миколаїв, прості мешканці міста, замість того, щоб тікати, взяли лопати, взяли мішки, взяли гарюче і відправилися готувати оборонні пункти, відправилися зустрічати ворога. І таким чином просте населення, волонтери, які швидко включилися в роботу, організувалися і просто зі скаженою швидкістю облаштували першу оборону міста Миколаєва, допомогли військовим, я б навіть сказав, прийти до тями, як в 14-му році, і стати і боронити свою державу. Я зараз конкретно кажу за Миколаївську область, там, де я був, там, де я це все бачив особисто. За годин, можливо, 5, вже всі блокпости були заставлені коктейлями Молотова. Вранці кажуть, нам потрібні шини, які ми будемо палити, якщо ворог буде в місті. Все місто було заставлене шинами. Тягнули шиномонтажки, тягнули звідусіль. Просто таку велику кількість натаскали цих шин на кожне перехрестя, що ти думаєш, боже, звідкіля стільки сил, звідкіля стільки енергії, звідкіля стільки бажання бути українцем? Чому ви спали так довго? Чому ви так довго спали? Мені це не зрозуміло. Але саме ці моменти, від цих моментів ти кайфуєш і ти розумієш, що все-таки українці в Україні є. І їх багато. Просто повинна була статися така трагічна подія, щоб свідомість знову прокинулась. Але вернемося до наших подій. Перші дні військомати і центри комплектування багато кого розвернули, сказали, ви нам не потрібні, йдіть звідсіля. Потім же схаменулися і почали гребсти усіх до армії. Чому, коли була мотивація, ви не брали, а потім роздуплились, мені не зрозуміло. Ну, ми не про це. Йдемо далі. Коли вже почалася оборона міста, з 14-го року, на жаль, готувалися не всі. На жаль, готувалися не всі, і було багато ситуацій неприємних, коли ми не розуміли, де свій, де чужий, було порушення зв'язку, була слаба координація між різними структурами, різними підрозділами, між підрозділами і простим цивільним населенням. Було багато неприємних, трагічних подій, але навіть попри ці події ми вистояли, вистояв Миколаїв. Скоріше за все, в коментарях ви напишете: «Давай більше фактів, давай більше якихось моментів, конкретики давай». Друзі, прошу з розумінням віднестися до всього того, що зараз відбувається, і зрозуміти, що є факти, є події, про які не можна говорити, про які варто мовчати, поки офіційні джерела не скажуть «можна». Так, я знаю, що це мене ніколи не зупиняло, але зараз йде війна, і зараз будь-яка інформація може зіграти не на користь наших військ, не на користь країни в цілому. Так, були трагічні події, так, були глупі події, але ми їх пройшли, ми вистояли, продовжуємо стояти, продовжуємо боротися, продовжуємо захищати нашу країну. Першого дня я всім своїм знайомим казав одну й ту саму річ. Зараз цю річ підтримав Кім, дійшло чи що? Якщо ви не військовий, якщо ви не служите в якійсь зі структур, якщо ви не медик, якщо ви жодним чином не допомагаєте Збройним силам України та економіці в місті Миколаєві, їдьте звідси. Я завжди це казав. Якщо ти допомагаєш, якщо ти корисний для своєї країни, залишайся, працюй. Якщо ні, просто не заважай. На жаль, багато людей цього не розуміє і знаходилося, і до сих пір знаходиться в прифронтових зонах, в селах, в містах, що перешкоджає працювати як нашим військовим, що перешкоджає більш рішуче наносити враження противнику. І при цьому всьому вони ніяким чином не допомагають, вони ніяким чином не координують наших військових, вони просто тупо тілами своїми сидять і кажуть, це мій дім, я нікуди звідси не піду. Нащо вони це роблять? Я не розумію, що в таких людей повинно бути в голові. Більше 6 місяців іде війна. В Миколаєві багато знищено шкіл,
університетів, технікумів, зазнали пошкодження медичні заклади, зазнали пошкодження більшість заводів та фабрик, зазнали обстрілів ринки, зазнали обстрілів електростанції, газові станції. Блін, обстрілювалося все, що можна обстріляти. Після себе російська орда хоче лишити просто руїни. Не вдалося зайти з парадом, вирішили діяти гірше, ніж німці. Вирішили діяти так, як совєтська армія при відступленні. Після себе уничтожим все. Нічого противнику не остає. На жаль, від цього страждають просте населення Миколаївщини, просте населення України. Багато подій було таких, знаєте, що підривали, дуже підривали емоційний стан простого населення. Однією з таких подій було, коли на Миколаїв перестали транспортувати воду. Звичайну воду, звичайна вода, яка нібито взагалі повинна бути безпроблемна для Миколаєва, тому що у нас тут дві річки, багато підземних вод. Але саме ця подія спонукла багатьох людей виїхати з Миколаєва. Не обстріли, не противник, не щоденна можливість вмерти, ні. Відсутність води в крані. Така маленька піраміда Маслоу, яка спричинила бажання миколаївця сказати: «Миколаїв, прощай, я поїхав до кращих часів». І зараз я також розумію, що після того, як водогін відновили, вода тече ржава, вода тече вонюча, вода тече противна, але вода є. Як мінімум ти можеш сходити до туалету, як мінімум ти можеш щось випрати, як мінімум ти можеш хоч трішки помитися. Але зараз для людей вимкнута вода на добу – це знову ж таки удар, тому що люди бояться цього. Миколаївці бояться лишитися знову без води. Вони не бояться, що знову почнеться штурм на Миколаїв. Вони не бояться, що прилетить завтра ракета. Спокійно гуляють, спокійно ходять по вулиці. Так, є ті, хто сидять в укриттях і не виходять. Є такі також. Але основна маса їздить, ходить, скупляється, працює, аби була вода, було світло і газ. Знаєте, з однієї сторони це, можливо, сміливість, безстрашие, а з іншої сторони це така от йобнутість українця, чи йобнутість миколаївця, я не знаю, тому що, блін, ну, це сильно, це дуже сильно, це важко пояснити звичайними словами. І зараз, попри всі тяжкості, які є в Миколаєві, попри всі накладки, попри те, як в магазинах не було їжі, як в магазинах не було води, все розбиралося, розміталося просто. Зараз Миколаїв продовжує жити, зараз в Миколаєві працюють магазини, працюють аптеки, працюють заправки, є пальне. Якось потихеньку життя налагоджується. Так, є часті прильоти, є часті обстріли. На щастя, останнім часом їх поменшало. Але від цього жити не легше. Тому що кожен день все рівно він іде ніби як останній. Не сьогодні-завтра може прилетіти, не сьогодні-завтра може щось впасти, не сьогодні-завтра може бути що завгодно. Але при цьому всьому для мешканців Миколаєва важна водичка, газ і світло. Ну а все інше якось то вже й воно й буде. Ти дивишся канал «Типічний Санич», мене звати Ігор. Я поверхнево описав, що відбувається в Миколаєві, які події на даний момент є тут. Якщо тебе щось цікавить, пиши в коментарях, обов'язково відповім на твої запитання, а можливо зніму на твоє запитання відео. Якщо не підписаний на мій канал, обов'язково підпишись. Я буду старатися викладати нові відоси частіше. І хотів ще сказати, неважливо хто ти, неважливо де ти, важливо лише одне. Що ти робиш для цієї країни? І на цьому дякую за перегляд. До нових зустрічей. Бувай!